А я хочу сказати, що серед наших гостей є сьогодні іноземні делегації, є делегації Болгарії, Греції, Угорщини. Давайте привітаємо їх. Є мій колега, мер міста Кьормент Угорщини. Іштван. Давайте ми його тут. Мій товариш, мер міста Кьормент. Вже 24 роки поспіль ми святкуємо синьо-жовте свято незалежності. Цілі покоління наших предків творили українську націю і боролися за державність. Тому в ці дні ми особливо відповідально думаємо про день завтрашній, про майбутні покоління і про нашу відповідальність перед історією. 2015 рік є дуже складним. Нині Україна переживає складні часи агресії та посягань на незалежність та цілісність держави. Сьогодні на сході нашої держави йде війна, і у кожному звільненому населеному пункті українські воїни встановлюють державний стяг. Тим самим засвідчують, що Україна – держава єдина, вона була, є і буде. Україна проходить випробовування на незалежність, на демократичність, і вона обов'язково пройде ці іспити і стане великою європейською незалежною демократичною державою. Наша сильна і мужня, духовно багата нація зможе вистояти і у цих випробовуваннях. Ми обов'язково сьогодні переможемо. У такий складний час поняття незалежності та єдності України набуло для кожного з нас особливого змісту. Дух патріотизму об'єднав людей різних національностей. Скрізь майорять жовто-блакитні прапори. Бути українцем – це почесно. Я переконаний, що лиха година скоро мине. Тож, докладаємо спільних зусиль для завершення великої місії – зберегти, розбудувати та уславити нашу велику єдину Україну. Цей святковий день ми урочисто піднімаємо символ нашої держави. І в цей же час в кожному куточку України, над усіма містами, селами, також урочисто піднімаються державні прапори нашої держави. І сьогодні я хочу звернутися до нашої молоді. Нехай наш державний прапор пройде з вами через все життя. Нехай він наповнює вас гордістю і впевненістю в своїх силах, надихає служити на благо рідної України. Я ще раз вітаю всіх присутніх, всіх наших гостей, мешканців міста з Днем Державного Прапору України, з Днем Незалежності нашої держави. І бажаю добробуту та мирного неба нашій державі, розвитку нашому прекрасному місту Южне. Добра і щастя вам, наші южниці! Слава Україні! Героям слава!